Майбутнє України, напевно, найбільшою мірою залежатиме все таке від волі народу, тобто від культурної свідомості, самосвідомості взагалі. Революція Гідності і теперішня війна з Росією безперечно викликала зміни в самосвідомості багатьох українців. Але питання таке, наскільки вони глибокі, наскільки вони ґрунтовні, наскільки, так би мовити, вони незворотні. Я можу сказати, що безумовно зміни відбулися, відбуваються дуже суттєві. Вони якоюсь мірою зумовлені тим також, що Україна втратила значну частину населення. Фактично на окупованих територіях ми втратили десь приблизно 5 мільйонів, 4-5 мільйона населення, що означає 10%, десь так, грубо кажучи. В основній масі все-таки це населення совєтофільське, прямо скажімо так. Якщо не проросійське, то принаймні просовєтське такого типу. І це, звичайно, впливає на всі результати соціологічних опитувань. Тобто ми маємо, звичайно, величезне падіння підтримки для всіх цих імперських проєктів, там, чи спільної держави з Росією, чи двох державних мов, ну і так далі. Маса різних показників, які істотно змінилися. Змінилися вони, безумовно, за рахунок от власне цієї демографічної зміни, про яку я сказав, але також за рахунок процесів, які відбулися. Власне, революція і війна, вони, безумовно, змінили свідомість багатьох людей. Ці зміни не є, звичайно, радикальними, тому що як вони відбуваються? Відбуваються таким чином, що люди, які вагалися, скажімо, до цього, або які не могли визначитися, вони приймають більш проукраїнську позицію. Які були проросійські, вони тепер вагаються. То не є так, що люди зразу переходять якби на інший бік. Це дуже рідко трапляється. Як правило, сув відбувається повільно. Але він відбувається, і ми просто це бачимо з різних показників. Сьогодні, звичайно, ми маємо абсолютну підтримку для незалежності, це яка зашкалює просто за 90%. Маємо високий показник патріотизму, люди, які декларуються патріотами України. Маємо, в принципі, більшість населення однозначно підтримує державність української мови і так далі. Тобто, інша річ, яким чином це все ретранслювати в якусь практичну політику, в певну мобілізацію суспільну. Заперкнув це питання мови, яке ти сказав. Революція Гідності і війна, серед іншого, винесло на перший план явище дуже цікаве російськомовного українського патріотизму. Чи ти вважаєш, що для України реально можлива ситуація, в якій могла би бути українська держава, патріотична держава, яка би все ж таки залишалася в більшості російськомовною? А друге, чи як ти бачиш оптимальну розв'язку мовного питання в Україні в цій ситуації, яка зараз є? Звичайно, що українська російськомовна держава теоретично цілком можлива, тому що такі держави існують. Я Господи, думаю, про реальну ситуацію. Є Ірландія, яка є англомовна, і нічого існує, і досить патріотична. Так? І я вже не кажу там про Канаду, чи Сполучені Штати, чи про всю Полудневу Америку. Це інше питання. Україна, звичайно, вона такою не буде, як Ірландія, хоча б тому, що є принаймні регіони, які ніколи, мені здається, що їх навіть за будь-якої політики не вдалося б асимілювати. Просто тому, що вони на момент окупації вони вже мали сформовану національну ідентичність. Я маю на увазі Галичина насамперед. І тому, звичайно, коли вже ця ідентичність чітко сформована, і вона вже, як правило, не знищена. Можна людей знищити, можна їх депортувати кудись і так далі, але, в принципі, асимілювати практично не вдається. Нема доказів, нема історичних фактів, що сформовану націю вдалося асимілювати. Так що в цьому сенсі, звичайно, українська справа має певний запас міцності, так, певну забезпеченість. Проблемою залишається центральна Україна, яка виявляє виразну тенденцію в бік українізації, але водночас, звичайно, також дуже сильні ці тенденції, цей вплив цього руського міра. Тобто люди можуть бути патріотами, навіть воювати на Донбасі, і так само одночасно вмикати якусь там цю російську попсу, причому іноді досить таку агресивну з імперськими інтонаціями.
не бачити в цьому ніякої суперечності і так далі. Я сам є свідком таких епізодів. Так що тут все набагато складніше, амбівалентніше. Мене особисто не дивує патріотизм українських росіян чи російськомовних українців. В принципі, це нормальне явище, я вже про це багато казав, я це окреслювався як креольський такий патріотизм. Ми його бачимо в багатьох країнах третього світу. Ну, вся Латинська Америка, вона патріотична по-своєму. Не треба бути конче індіанином, так? Там, не конче говорити мовою кечуа, чи там, тут, як в Америці, сілу, щоб бути патріотом своєї країни. Інша річ, що це не вирішує проблем стосунків між цим корінним населенням і нащадками колоністів, чи навіть тими асимільованими аборигенами, які стали по бік колоністів. Ці стосунки, вони, звичайно, складні, і вони потребують ще подальшого вирішення. Я вважаю, що їх можна вирішити в Україні, тому що цей контраст в Україні не є такий глибокий, нема культурного якоїсь прірви культурної. Хоча є, звичайно, упередження з обох боків, особливо, власне, з російського боку. В рамках правової держави і правової свідомості це можна вирішити, на мій погляд. Я маю навіть досить чіткі рецепти такого вирішення, але я не маю таких чітких рецептів творення правової держави. Поки що всі інституції шалено опираються творенню цієї правової держави в Україні. Це складніше. Ну, бачиш, мова, я не думаю, що мова є об'єднувальним чинником, тому що все-таки мені здається, що є якісь важливіші цінності, які об'єднують українців і досить успішно об'єднують, ну, як показує, власне, цей спротив російській агресії. В цьому сенсі мова навряд чи могла би відіграти таку функцію. Інша річ, що мова теж є цінністю, і повага до цієї цінності, повага до мови, вона теж є, власне, тим важливим чинником. Тобто, я маю на увазі, що насамперед нам треба сформувати цю повагу. Навіть якщо людина не розмовляє по-українськи, ну, з багатьох причин. Хтось має такі сімейні обставини, хтось історично так сформувався. Регіони такі є, де просто нема де навіть які розвинути як слід. Але якщо ця людина має повагу, якщо вона розуміє, що це все-таки наслідок певних колоніальних процесів, і що це якось потрібно потихеньку компенсувати, виправляти, то я вважаю, ця людина цілком по нашому боці, по українському боці. Українська держава від самого початку не змогла послати правильного меседжу, тому що робився завжди акцент не на формуванні цієї поваги, а на своєрідному такому наверненні тих блудних синів в українство. Тобто політика будувалася на тому, що, от, мовляв, ми маємо, ну добре, ми маємо там російську меншину, вона, зрештою, не така велика, але ми маємо дуже багато русифікованих українців, от вони є ніби така, ну, пропаща сила, яку потрібно навернути назад, реукраїнізувати. Що природно викликає у багатьох людей відторгнення, ну чому я повинен, ну це моя вже ідентична, от так склалося. Добре, це так само, як з релігією, розумієте? Колись цих бідних греко-католиків різали, тому що вони, зрадники. От православна це була правильна віра, а греко-католики були які такі, от їх різали більше як католиків, навіть так, під час там Хмельниччини чи чогось. Сьогодні це цілком нормальне явище, і вони не менші патріоти, і ніхто вже їх не збирається назад навертати в православ'я. Це вже якби нема сенсу. І тому я вважаю, що в Україні треба було б якось, ну, послати відразу чіткий меседж, що ніхто вас не збирається реукраїнізовувати. Хочете, будь ласка, ми створимо всі умови для цього, але якось змушувати там чи наголошувати, що ви гіршої якості, тому що ви, значить, ваші предки асимілювалися, це непродуктивний шлях, це перше. З іншого боку, звичайно, треба було б чіткіше пояснювати саме оцю колоніальну спадщину, що от були, як вона виглядала, як вона діє, причому на дискурсивному рівні, не тільки там на рівні тих формальних заборон. Цього теж не робилося. І головне, що мені здається, що в нас є, на мій погляд, невиправдана, ну я розумію, вона виправдана, я знаю, чому ця паніка перед самим цим гаслом двомовності. Воно не є таке страшне, не є таке погано, але, звичайно, його треба реформулювати. Так, як його, ну, приблизно колись дуже геніально реформулювала Юлія Мостова, вона сказала, хочете двомовності? Будь ласка, вивчіть українську. Це прекрасна відповідь. В Україні двомовність могла би існувати, якби всі люди вивчили як слід і користувалися нею. Тому що з українського боку нема проблем. Більшість, ну, практично всі українці знають російську і охоче її використовують, де треба і часом, де не треба. З боку російського чи російськомовного цього немає явища поки що. І оце є проблема українська, на цьому треба наголошувати. Ну а тепер конкретно зовсім щодо от цього злощасного закону Колісніченка, який був так нефортунно скасований, а потім знов заветований, і так він досі в підвішеному стані перебуває. Я вважаю, що, звичайно, його не треба було тоді скасовувати, це дуже несвоєчасно було.
І взагалі його можна не скасовувати, його можна просто знищити кількома поправками, а точніше гуманізувати, так мовити. Він міг би бути, міг би залишитися, але, по-перше, його треба було застосовувати не до регіону, а до конкретного населеного пункту. Тобто те, що Одеса чи Харків переважно російськомовні, не означає, що вся Одеська область повинна той самий закон апліковувати. Це перше. Друге, межу застосування треба було підвищити від 10% до 20%. Бо закон передбачає, що 20, має бути 10% тої меншини, яка вимагає другої мови. Але найголовніше, ну, ще одна поправка мала би стосуватися, що та друга мова використовується не може використовуватися замість державної, тільки поряд з державною. Це дуже важливо. І найголовніше, що всі населені пункти, де впроваджується цей закон про дві офіційні мови, в усіх цих пунктах всі державні службовці повинні бути атестовані на знання цих обох мов. Дуже чітко, причому дуже чітка процедура прийняття на роботу, звільнення з роботи, покарання за відмову використовувати з клієнтом. Клієнт має вимагати, громадянин має вимагати. От я хочу, і якщо українець в Одесі чи в Харкові, якщо він буде всюди мати обслуговування українською мовою, то, в принципі, не так важливо, яка там мова державна. Якщо він приходить в державну інституцію чи не державну, бо це має стосуватися теж там і обслуги, магазину, ресторану і так далі. Якщо ця людина всюди може бути обслужена своєю мовою українською, то не так це принципово, чи там дві мови державні чи ні. У нас поки що цього розуміння немає. Я вважаю, що найбільша проблема України, що в нас двомовність розуміють по-совєцьки. І одні, і другі розуміють по-совєцьки. Що як хочу, так говорю. Ні, не як хочу, говорю. Громадянин так. Громадянин має право розмовляти так, як хоче. Він має право. Службовець, взагалі людина на посаді, вона права не має. Вона має обов'язок достосуватися до потреб громадянина. От коли це буде зрозуміло, коли проясниться це в голові, от тоді можна в Україні це робити. Питання поваги, самоповаги і поваги до іншого. Надіємося, що так воно буде. Дуже дякую.